Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Саш, ми з тобою сьогодні в абрикосовому саду. Я не знаю, скільки років цим деревам, але я знаю точно, що ми всі любимо абрикоси, персики, черешні, вишні. Тут різноманіття просто неймовірне. І ми сьогодні прийшли з тобою в гості до неймовірної Марії Миколаївни. Для мене вона Марійка, бо я її знаю мільйон років. І вона нам розповість всі тонкощі при виборі і посадці цих кісточкових дерев. Привіт, Марійка, я рада тебе бачити. Привіт, Таню, я теж дуже рада тебе бачити. Марійка, скажи, будь ласка, скільки років цим деревам абрикос? Так, конкретно цей ряд абрикос був посаджений у 2014 році. Вісім років. Вісім років, так. І як ти бачиш, це компактні дерева. В принципі, вони дуже класно будуть дивитися на невеликих присадибних ділянках, правильно? Там, де обмаль місця. Саш, Марійка, щоб ти розумів, вона завідувачка цього всього величезного саду в серці Києва. Я дуже люблю черешню. Це, мабуть, найсмачніша штука, яку можна з'їсти влітку. Скажи, будь ласка, які бувають черешні? Якщо ми беремо по консистенції м'якоті, то бувають черешні з хрумким м'якошем. Такі плоди називаються гіні. Вони дуже смачні і соковиті, але у них є одна особливість – вони не придатні для транспортування, тому більшість промислових сортів – це класичні бігаро. Крім того, є ще дуже цікаві сорти – вишнево-черешневі гібриди, коли поєднують смак вишні і черешні. Тобто на вигляд плід може бути схожий на черешню і матиме ту ж саму соковитість, хрумкість і солодкий присмак, але все рівно буде присутня вишнева кислинка. Ти можеш мені показати, як правильно викопати і як правильно посадити? Ми можемо з тобою зараз піти в розсадник, вибрати там дерево черешні і посадити його в сад. Супер. Я пропоную піти. Добре. Показуй, куди йти. Ми з тобою зараз біля черешні. Цей сорт називається Василіса. І саджанці щеплені на клонові підщепи кол. Чим важливі клонові підщепи для черешні? Тому що по своїй природі черешня дуже сильно росла порода. Дерева, щеплені на дикій черешні, можуть досягати і 10 метрів у висоту. Клонові підщепи дають змогу нам знизити силу росту десь практично в половину. Відсотків 40-50 ми можемо понизити дерево. І я вважаю, що це прекрасно, тому що якою б черешня не була смачною, більшість ягід, які ростуть наверху, з'їдають шпаки в кращому випадку. Так, є ще один класний спосіб боротьби з шпаками – це сажати жовтоплідні сорти, тому що шпаки їх менше полюбляють, ніж червоноплідні. Але чомусь жовтоплідні плоди, вони більш червиві, їх більше полюбляють шкідники. Скажімо так, червиві плоди всі, якщо не займатися захистом від мухи. Інша справа, що якщо сорт у тебе ранній, то цей черв'як просто ще не доростає до тих розмірів, щоб ти його побачила, і ти спокійно його з'їдаєш. На пізніх сортах він уже досягає. А з іншої сторони, черв'ячок – це ж все рівно білок, і це додаткове живлення. Так. Що ми зараз будемо робити? Розкажи, будь ласка. Будемо викопувати дерево. А я знаю, що кажуть, що не можна восени викопувати кісточкою, бо вони слабші, якщо їх восени, а треба тільки навесні. Я тут маю трохи таку суб'єктивну свою думку. Деякі колеги зі мною згодні, що якщо саджанець вирощений правильно, в другій половині літа його не підживлювали азотними добривами, не дуже заливали водою, і деревина нормально вистигла, тобто сформувалася вже верхівкова брунька, деревина здерев'яніла, він прекрасно перезимує. І що нам дає осіння посадка? Осіння посадка нам дає дорогоцінну вологу навесні. Тому що як тільки розтає сніг і температура ґрунту на глибині залягання коренів близько 2 до деяких культур 5 см, у нас вже починається активний ріст кореневої системи. Достатньо вологи, невисокі температури і до розпускання бруньок коренева система вже наростає. Коли ми саджаємо дерево восени, воно вже ввійшло в стан фізіологічного спокою, глибокого, і навесні
ніби після сну воно пробуджується і далі росте вже на новому місці. Коли ми садимо дерево навесні, коли бруньки вже набубнявіли і розпускаються, це дає додатковий стрес для рослини. Тобто, якщо ви вибираєте весняну посадку, то я б рекомендувала обирати саджанці з закритою кореневою системою. Угу. Якщо у вас саджанці з відкритою кореневою системою, то або сіння, або дуже рання весняна посадка. Скільки людей, скільки й думок. Ну що, копаємо. У черешні, як правило, велика коренева система. Так, і хоч це і клонова підщепа, коренева система в неї більш потужна, ніж в яблуні. Ми викопали. Так, що стосується того, нічого. Які саджанці є стандартними, то для кісточкових стандартними вважаються саджанці, які більше, ніж 1.5 метри. Черешні можуть бути в перший рік навіть бічні розгалуження. В даному випадку є одна гілка, ми її будемо далі видаляти і коронувати вже. Угу. Супер. Що ми з цим деревом далі робимо? Пересаджуємо? Так. Все, я тоді хапаю і йдемо. Пішли. Марійка, значить, ми це все діло викопали, а тепер розказуй, що ми будемо робити. Так, для початку я хочу трохи підправити цей саджанець. Я знаю, що ти любиш обрізати дерева, але при садінні ми можемо виправити певні дефекти. От тут у нас ця гілка, вона одинока, вона не забезпечить нам повноцінної крони, тому ми її видаляємо. Серце стало. Тримай. Після садіння ми ще це дерево і кронуємо також. Угу. Для початку вносимо органічні добрива і мінеральні. Ретельно перемішуємо. А чому у нас дві кучі землі різної? Тому що з цього боку в нас родюча земля з верхнього шару ґрунту, з цього боку материнська порода. Угу. І коли ми будемо садити дерево, ми для коренів даємо родючий ґрунт, так, а зверху присипаємо вже тим, що залишилося. Скажи, будь ласка, тут у нас, ми бачимо місце прищепи. Воно має бути під землею, над землею? Розкажи. Місце щеплення завжди має бути вище рівня ґрунту або на рівні ґрунту. Коли дерево на насіннєвій підщепі, місце щеплення має бути чітко на поверхні ґрунту. Таня, як ти думаєш, як відрізнити дерево на клоновій підщепі і на насіннєвій підщепі? Не знаю, розповідай мені, тому що я далека від цього. Дерево на клоновій підщепі не має центрального кореня. Тому що клонові підщепи розмножуються або відсадками, або живцюванням. Відповідно, у нас є тільки обростаючі корені по колу нашої підщепи. Якщо це насіннева підщепа, у нас є виражений стрижневий корінь, і від нього вже відходять основні відгалуження. В перші роки розвиненої мички коренів практично немає. Тобто, як ти думаєш, це у нас... Я думаю, що це у нас клонована. Клонова. Це клонова підщепа. Це підщепа Colt, на якій щепили черешню. Окей, я тримаю. Обов'язково поливаємо. Прищепа має дивитися в сторону ряду, так. Але якщо у мене на присадибній ділянці і у мене немає рядності, то я, в принципі, не прив'язуюсь до цього. Ні, звісно, ні. Зрозуміло. О, як тут швидко взагалі вода. Так, і тепер. І тепер теж я дуже боюся. Дерева після посадки обов'язково потрібно кронувати. Звісно, черешні ми можемо кронувати навесні, коли добре видно, які бруньки перезимували, які підмерзли. Я зроблю зараз це показово. Якщо ти це зробиш своєю професійною рукою, то воно обов'язково перезимує. Так, що ми враховуємо? Висоту штамбу. Де ви хочете, щоб у вас починалися гілки? По-перше, це десь має бути 60-80 сантиметрів. І потім ми лишаємо ще частину бруньок для закладання першого ярусу крони. І зверху зрізаємо. Зріз має бути прямим? Має бути прямим, десь максимум пів сантиметра над брунькою. Над брунькою. Так. Дякую тобі за цінну інформацію. Я тепер знаю, як правильно садити, що можна обрізати це все діло восени, а не тільки весною, як я звикла. Знаємо, як правильно садити, що потрібно спочатку родючим шаром ґрунту, а потім вже не родючим. Я думаю, що ми зберемося ще, і ти нам розкажеш більше інформації, бо в тебе тут
таке багатство, якого немає ніде. А ти, Саша, запам'ятай, що коли садиш саджанці черешні, то ніколи не залишай їх з несформованою кроною. Ніколи не саджай наші дерева на непідготовленій ділянці, тому що якщо там багато бур'яну, то відповідно в кореневій системі бур'яну дуже багато буде личинок хруща. А личинок хруща дуже вже полюбляє кореневу систему молодих і неокріпших рослин. Ніколи не займайся формовкою дерев, обрізкою дерев восени. Займайся цим навесні, тому що при обрізці восени наші гілочки можуть обмерзнути і відповідно у нас не буде того врожаю, який ми очікуємо від нашого дерева. Саш, ми з тобою на нашій ділянці, і я хочу перш за все розповісти тобі історію, яка тебе навчить бути дуже обережним, особливо з жінками. Колись була така історія в моїй родині, що мій дідусь, царство йому небесне, порізав дуже сильно руку. Бабуся взяла бинта, ножиці, давай перебинтувала йому, все гарненько зробила. І коли відрізала хвости на бинті, то вона йому врізала ще й наступного пальця. Після того він не давався їй бинтувати. А ти будь обережним, як і при обрізці будь-чого або ж порізці, і при тому, хто тобі зав'язує руки. І сьогодні ми з тобою проводимо обрізку дерев. Ну, обрізати буду я. Обрізка буває санітарна і буває формуюча. Як правило, формуючу обрізку роблять при посадці молодих дерев і кожного року навесні. Якщо ми обрізаємо наші дерева восени, є велика вірогідність того, що обрізані гілки підмерзнуть взимку, дивлячись, який мороз буде. Тому ми намагаємося восени робити санітарну обрізку, ми видаляємо мертві гілки або ж гілки, які дуже сильно пошкоджені чимсь або шкідником, або мають сонячний опік, а вже навесні, починаючи з другої половини лютого, ми починаємо формуючу обрізку. Що нам потрібно? Нам потрібно садові ножниці або ж секатор, і нам потрібен садовий вар. У мене в руках садовий вар на основі бджолиного воску. Для чого він потрібен? Буває таке, що ненароком ти не помічаєш, що це гілка зжива, думаючи, що це мертва гілочка, ти її зрізаєш, і тебе залишається зріз. Аби убезпечити нашу рослину від потрапляння туди якихось збудників хвороб, різних патогенів, ми нашим садовим варом цей зріз беремо і обробляємо. Ну що, Саш, обрізаємо. Я відкрию відразу наш садовий вар, хай він буде. Я його десь тут прилаштую. Так. Візуально оцінюємо стан дерева. Да, я бачу, що в мене ось ця гілочка вже напівмертва. Можливо, десь тут нижче ще буде жива, але ось ці гілки потрібно буде обрізати. Мілкі якісь такі гілочки потрібно обрізати. Взагалі, це одне з самих хворих дерев у мене на ділянці, і я за ним буду слідкувати. Можливо, воно і відновить свою функцію, а можливо і ні. Ну, тут уже така напівмертва, але все рівно. Значить, що я роблю? Я ось на цьому місці зріжу, ця вже напівжива, то я її можу, в принципі, видалити повністю. Але на всякий випадок я оброблю місце зрізу садовим варом. Ну і Саш, запам'ятай, завжди після того, як обрізав своє дерево, забирай гілки. Бач, мені допомагає собачка. Тому що на гілках зберігаються шкідники і збудники різних хвороб. Завжди перед посадкою замочуй молодий саджанець у воді. Береш відро води, наливаєш туди таку кількість, яка б покрила нашу кореневу систему. Для чого ми це робимо? Для того, аби рослинка набралася тої вологи за декілька годин і, відповідно, легше перенесла ось цей процес посад. Завжди підживлюй наші дерева добривами з високим вмістом калію. Це робиться для того, аби рослина краще пережила зиму і знижені температури. Калій в рослині бере участь у таких процесах, які накопичують цукри в соки рослин. І тим самим рослинка краще перезимовує, краще переносить зниження температур.
Бачиш, які цікаві кісточки ці колбочки. Це кісточки абрикосу, аличі, сливи та інших дерев. Я думаю, що хоч раз в житті всі думали про те, аби виростити дерево саме з однієї кісточки. Але вирощене дерево таким чином буде дичкою. І воно дасть нижчий врожай і, відповідно, нижчої якості. Тому завжди при покупці посадкового матеріалу слідкуй за тим, аби дерево було прищеплено. І так ви отримаєте вищий урожай очікуваної якості. Ну що, Саш, як завжди, сьогодні було дуже цікаво. Набрали ми з тобою саджанців абсолютно різних, і вишень, і абрикос, і посадимо їх на моїй ділянці, і виросте таке ж здорове і кремезне дерево. І будемо сидіти наступного чи через декілька років, їсти вишневе варення і згадувати ті часи, коли ми все тільки приводили до ладу.